Василь Петрович, 46 років, працює інженером у Хмельницькому кінотеатрі імені Шевченка. Чоловік згадує, мистецький заклад неодноразово оновлювався. Та останні 25 років кінотеатру не приділяли належної уваги, вважає Василь Петрович. Я не проти, щоб наш кінотеатр не пас задніх. Ну, я би сказав, хоча ми не пасемо, ми працюємо. Хотілося б, звісно, щоб було оновлення і покращення. Хотілося, щоб кінотеатр було не так, як зараз. Посприяти цьому може модернізація кінотеатру, каже директор закладу Ольга Брижань. Працювати над цим розпочали наприкінці 2015 року. Тоді закупили нове обладнання для показу фільмів. У 2018-му на відкритих громадських слуханнях представили концепцію оновлення мистецького закладу, який планують перетворити на сучасний кінотеатр із двома кінозалами. Планується все ж таки поділ залу на два зали, так, один на 122 місця, другий на 254. Один залів саме це буде саме кінозал, так? Другий зал він більш універсальний, він з телескопічними такими трибунами. Що потрібно змінити у будівлі кінотеатру, а що залишити, понад півроку досліджували активісти Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір», каже архітектор організації Олена Джула Райфшнайдер. За її словами, зазнає трансформації не тільки найбільший у Хмельницькому кінозал, зміниться фасад будівлі, а також з'явиться третій скляний поверх. Цього року будуть виділені кошти на проведення технічної експертизи будівлі, і буде зрозуміло, в якому стані конструкції і чи доцільно економічно все-таки надбудовувати цей поверх. Щодо інших функцій, це iHub, це мультифункціональний зал для тих же ж занять чи танцями, чи спортом, йогою, пілатесом, а також проведення вечірок. У проєкті оновлення кінотеатру передбачено також створення кав'ярні кіномузею, кафе, арт-простору та відкритої тераси. Зміни у мистецькому закладі потрібні, каже історик Ігор Байдак. Та додає, кардинально перебудовувати кінотеатр не варто, бо це пам'ятка архітектури місцевого значення. Він стоїть на місці колишньої хлібної площі. У 40-му році він відкрився, а в 41-му, ви розумієте, прийшли, Друга світова війна була, йшла окупаційні війська, прийшли німці, дивились кіно спершу, німецькі солдати, офіцери. Пізніше, вже коли відступали, тут вже поранені були, різне використання. Усучаснити, а не зруйнувати кінотеатр Шевченка планують експерти комунальної установи міської ради, агенція розвитку Хмельницького, спільно з архітекторами міської громадської ініціативи «Про простір». Ми хочемо, щоб це місце стало дійсно таким центральним, зайняло ті позиції, які воно займало навіть 20-30 років тому, коли ви питаєте, назначали зустрічі біля Шевченка, всі ходили в кінотеатр Шевченка. Скільки саме потрібно коштів та часу на оновлення кінотеатру імені Шевченка, поки невідомо, каже директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Та додає, для реконструкції закладу залучатимуть кошти інвесторів. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.